Ключі від авто для військових 66-ї бригади Збройних сил України передає військовим 11-річна Кіра Король. Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, що ми можемо спати більш-менш спокійно і ми можемо і далі продовжувати жити, ходити до школи, навчатися. Кіра – п'ятикласниця 4-го Вінницького ліцею. Суспільному розповідає, автівку для ЗСУ придбала за гроші, які назбирала під час проведення майстер-класів з виготовлення ляльок-мотанок і декоративних свічок. За 4 місяці їй вдалося зібрати 95 тисяч гривень. Я захотіла зробити якусь для них велику справу і самостійно. І я вирішила придбати авто для них і передати їм особисто. Вони нас захищають і вони варті цієї підтримки. На знак вдячності військовослужбовці вручили Кірі подяку і шеврони від їхнього підрозділу. УАЗ будуть використовувати для перевезення особового складу, говорить військовий на псевдоділовод. Автівку, звичайно, ми вибирали самі, по прохідності, двигунок підходить. Всі комплектуючі машини нам підходять і за можливості їх дістати навіть у польових умовах. І двигун, дизельний двигун – це економний варіант, можна сказати. Героїчний вчинок. І величезний вияв патріотизму. Тому що в теперішній час підтримка особливо дітей, які виявляють надлюдські здібності, вони працюють день і вночі заради допомоги. Допомоги навіть незнайомих людей. Так що величезне їй спасибі, дяка, шана її батькам за виховання такої дитини. За словами захисника, авто уже сьогодні вирушить у напрямку Кремінноя.